Всім привіт, мене звати Богдан, вітаю на каналі CityTel. Windows – це найпопулярніша операційна система у світі, вже досить давно. Та практично в кожного або був, або є комп'ютер персональний на Windows. У цьому відео я покажу фішки, про які більшість з вас не знає, або знали, та й забулись. А якщо ви знали щось з цього, що я покажу, обов'язково пишіть в коментарі та діліться своїми фішками та лайфхаками. Якщо набереться достатня кількість вподобайок під цим відео та коментарів з крутими фішками, я ще додам щось від себе та зніму другу частину цього відео. А ще пишіть в коментарі, яка у вас версія операційної системи Windows. Мені, наприклад, подобається 11-ка дуже, її дійсно вже допилили, можна користуватись, немає якихось критичних багів, та нарешті вона стала дійсно якоюсь симпатичною. Так, ще трошки є такі залишки старих версій, в плані дизайну десь їх можна зустріти, але для Windows і так пророблена дуже величезна робота, і я як маковод, сідаючи за Windows, не користуючись довго Windows, коли вперше сів на Windows 11, я був нереально здивований, наскільки величезний об'єм роботи провели програмісти та дизайнери Microsoft. Дійсно, дуже сильно перевтілилась операційна система, тому якщо ви користуєтесь досі 10-кою чи взагалі 7-кою, переходьте, я вам рекомендую. І розпочнемо з тієї дії, яка допомогла написати чимало курсових та рефератів. Я говорю про Ctrl-C, Ctrl-V. Так, я вже бачу, що ти пишеш коментар. Зараз прям. Якщо не пишеш, то пиши. Алло, ти що? Що ти про це ще можеш розповісти? І я тобі вдячний все одно за цей коментар, тому що нам дуже сильно воно допомагає в просуванні. А якщо ти не знав те, що я зараз покажу, то все одно напиши, ми будемо дуже вдячні. І це допоможе в просуванні якісного українського контенту. Давайте разом витіснемо русню з українського ютубу. Ви чули щось про буферобміну? Скоріше за все, 100% чули, але до кінця не розумієте, що це і як ним користуватись наповну. А що, як я скажу, що у Windows є свій хмарний буфер обміну? Так, і можна копіювати з девайсу на девайс, як це у Apple є, і про це вже всі чули. А про Windows що таке є? Чули? Пиши в коментарі, чи чув, чи ні. Бо я, наприклад, перше почув про це, коли готував цей випуск. Кажу, як є. Буфер міщає до 25 текстів або картинок. Старіші замінюються новішими, а важливі для вас можна закріпити, і тоді вони не зникнуть, навіть коли ви перезавантажите ваш ПК. І в будь-який момент можна вставити. Наприклад, зручно закріпити для себе дані для відправки, щоб не заповнювати кожного разу, коли замовляєш щось в різних інтернет-магазинах. Щоб це працювало не лише локально, а й між вашими пристроями, потрібно в першу чергу авторизуватись в обліковому записі Microsoft. Потім потрібно виставити всього лише одне налаштування. Не спіши перематувати нічого складного. У налаштуваннях укладці «Система» обираємо пункт «Буфер обміну» та натискаємо «Синхронізувати між пристроями». І все, магія працює, можна спокійно копіювати на одному ноутбуці та вставляти на інший. До речі, зліва Acer Predator Helios 300, огляд якого можете подивитись за підказкою. Та справа HP Victus, огляд якого теж можна подивитись за підказкою. Також можна натиснути Windows плюс G або крапка з комою, що дасть змогу додати емодзі чи гіфку, а також зверху обрати вкладку буфер обміну. Розширений скріншот – сучасний функціональний інструмент для роботи з скріншотами, викликається комбінацією клавіш Shift плюс Windows плюс S. Демонстрацію різних режимів роботи цього інструменту ви можете бачити на своїх екранах. Окрім стандартних та звичних всім скріншотів окремого вікна чи виділеної області, можна навіть обмалювати будь-яку фігуру, яку вам потрібно. Готове зображення буде в буфері обміну, або ж з редактору можна одразу зберегти, куди вам потрібно. Та на десерт фішка, яка дуже сильно допоможе всім тим, хто виконує функцію маминого айтішника для своїх бабусів, дідусів, родичів, друзів і так далі. Натискаємо на своєму комп'ютері допомогти іншому користувачу. Авторизуємося в обліковий запис Microsoft та отримуємо код безпеки. Цей код потрібно продиктувати або скинути людині, якій ви будете допомагати, щоб вона ввела його в поле «Код від помічника». Обираємо, що нам саме потрібно, повний контроль чи лише переглянути екран. І все, допомагаємо людині.
Хочу відмітити, що цей спосіб набагато кращий, ніж TeamViewer, яким більшість користуються для таких цілей. Тому що в тому випадку додаток TeamViewer має бути встановлений на обох ПК. І добре, якщо ви завчасно потурбувались про це, і він вже є. А якщо немає, спробуй пояснити літній людині, та чи взагалі людині, яка не дуже часто користується комп'ютером, як встановити TeamViewer. Дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео, тисніть вподобайки та пишіть в коментарі, що ще для вас зняти. А також поширіть це відео у своїх соцмережах, за що я буду дуже сильно вам вдячний. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові відео, та натискайте на дзвіночок. Мирного вам неба, не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні, слава українській нації і п*** Російській Федерації.